На 30% підняли тарифи платних медичних послуг Ужгородської міської лікарні, які не компенсовує НСЗУ. Одне з рішень, прийнятих на засіданні виконавчого комітету. Нагадаємо, востаннє переглядалися у травні 2021 року. Встановлена як встановленням по мінімуму по заробітній платі, так питанням оплати працівників, медичних прекурсорів. Також збільшенням кошторисних призначення комунальні послуги комунального. Якщо проаналізувати про самий тариф, це порядка 40-30% збільшення тарифів на ці послуги, які надає Центральна міська клінічна лікарня. Кілька питань стосувалися змін законодавства у призначенні помічника дієздатної особи. Після блоку питань щодо зовнішньої реклами члени виконкому затвердили порядок фінансової підтримки спортсменів та організацій за вагомі досягнення. Розглянули інфраструктурні питання. Реалізація проєкту будівництва міні-котельні для дошкільного навчального закладу номер 26. Однак станом на сьогодні підрядником не виконуються всі умови договору, то департаментом підготовлено даний проєкт. Пропонується зменшити видатки на вказаний об'єкт на суму 2 мільйони 400 тисяч гривень. Мова про 26-й садочок, який і надалі буде обігріватися старою котельнею. Бо виникли проблеми з підрядником, що здійснює будівництво нової. Ми проводили протягом останніх півроку заміну модульної котельні, яка обігріває і 6-ту школу, і 26-й садочок. Сьогодні у нас є інформація, що, можна так сказати, зник цей суб'єкт господарювання, який проводить ці роботи. Зник це в розумінні, що він немає його на місці, де його офіс. Телефон не піднімає, тобто він не виходить на зв'язок. Тому ми прийняли рішення припинити рішення виконкому з ним угоду про ці роботи, які він повинен був зробити, і ми запустимо наново процедуру виконання робіт. А цей садочок буде обігріватися із старої котельні, яка обігріває 8-му школу. Антипаркувальні стовпчики встановлять на Київській набережній біля 5-ї школи, аби зберегти зелені зони, які нищать автівки. Також погодили технічні умови за зверненнями містян. Майнові питання. Востаннє цьогоріч надали дозволи на порушення цілісності об'єктів благоустрою, адже будуть заборонені на зимовий період. Ряд звернень розглянуто на засіданні виконкому про надання дозволів на порушення цілісності об'єктів благоустрою. Це підведення мережі водопостачання, газопостачання або електропостачання. Ми з 5 грудня припиняємо надавати такі дозволи у зв'язку з тим, що припиняють відповідну роботу організації, які проводять асфальтування, і заводи, які виготовляють цей асфальт. Тому будуть тільки надаватися дозволи на аварійні порушення цілісності об'єктів благоустрою. Далі перейшли до бюджетних та фінансових рішень. Погодили на засіданні виконкому проєкт програми економічного і соціального розвитку Ужгородської громади на 2023 рік, який затверджуватимуть депутати на сесії міської ради. Обговорили і ситуацію з відключенням світла та розширення при необхідності кількості пунктів незламності у місті.